Зменшення оплати за тепло чекати не варто. Верховна Рада провалила голосування за законопроект, який мав заборонити підвищення комунальних тарифів. За словами голови Конфедерації профспілок України Сергія Капліна, обґрунтована ціна на блакитне паливо може бути на рівні 3 гривень за кубометр газу замість 8. Каплін запевняє, що в Україні достатньо власного палива, аби забезпечити потреби населення. На жаль, нова влада не хоче прибирати ренту, яку сплачують прості українці, а не олігархи, ПДВ, надприбутки Нафтогазу, багатомільйонні зарплати керівництва Нафтогазу, саме Нафтогаз. На жаль, нова влада продовжує жити під дудку Міжнародного валютного фонду, а не простих українців. На жаль, в нашій країні абсолютно нічого не змінилося. І надія лише на нові вибори і на нову владу, яка, я переконаний, якщо ця буде проводити таку антинародну політику, буде дуже скоро.